Президент України перебуває з робочим візитом в столиці Великої Британії. Глава держави вже виступив у Королівському інституті міжнародних відносин Четем Хаус з доповіддю Битва за Україну, лідерство та солідарність проти агресії. Сьогодні ж Петро Порошенко зустрінеться з прем'єр-міністром Терезою Мей і головним дипломатом Британії Борисом Джонсоном. Напередодні одразу після прильоту до Лондона. Президент зустрівся з представниками ділових кіл Сполученого Королівства, британським бізнесменам Порошенко розповів про успіх. Іхі реформ та досягнення, і закликав інвестувати в Україну.